Тільки я прийшла сюди на зупинки, і летить машина. Вона з такою швидкістю летіла, і такий гул, я думала, що то ракета летить. І потім бачу, такий об бордюр ударився, колесо полетіло аж туди, він вилітає. Ось цю зупинку він збив, як ото спічечну коробку. Двірничка Тетяна Тимошенко стояла навпроти, ділиться від побаченого, в неї досі тремтять руки. Тікали люди, тут двірник працює, він в цьому магазині прибирає, то він встиг за магазин зберуся. Ну ви знаєте, отак як наглядно, я думаю, десь чоловік так у 8 стояло, не більше. Три людини загинули внаслідок ДТП у Хмельницькому, яка сталася близько 7:20 ранку по вулиці Зарічанській, розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів, в результаті чого один з транспортних засобів, а саме автомобіль БМВ, в'їхав в зупинку громадського транспорту. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло три жінки. За попередніми даними, це жінки 71, 68 та 64 років народження. Він нас різався, такий дуже великий хлопок. Поки в шоці, бачили, як він летів сюди. Хмельничанин Ігор Попов розповідає, зранку їхав на роботу, коли сталася аварія. Ми стояли на світлофорі, на машині. Бачимо рух. Він летів на величезній швидкості і між нами хотів пролетіти. Не впорався з керуванням. Вдарив машину і, видно, пішов у занос. У зупинку в'їхав водій автівки BMW X6. Її середня ринкова вартість, за інформацією автоторгівців, стартує від 30 тисяч доларів. Очевидиця ДТП Тетяна Тимошенко каже, водій залишався на місці аварії. Водій залишився живий, ця подушка безпеки його спрацювала, стояв, просто стояв і все. Він нікуди не біг, нічого. Ні. Я тільки чула, що дуже був в тверезому стані, а другі кажуть, що під... Це горе дуже велике. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. За частиною 4 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки руху або експлуатація транспорту у стані алкогольного сп'яніння. Покарання, зі слів Інни Глеги, передбачає до 12 років позбавлення волі. З її слів, за кермом був чоловік 27 років, наразі в нього взяли аналіз крові і чекають результати. Триває слідство. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.